Настя, ти мене чуєш? Кіро, не надто добре тебе чути, кивни мені, якщо чуєш мене. Я тебе киваю. Я тобі киваю. Розкажи, що було в залі сьогодні? Ну, власне, так. Всі, насправді, тут було 6 законопроєктів, 5 з них стосуються оцього антикорупційного реанімаційного пакету реформ, які ми списали тут журналістам, рахуючи, як голосують депутати. І 1/6 – це закон 5067 про відмивання грошей, перешкоджання відмивання грошей і перешкоджання купівлі зброї масового знищення. 243 голоси за. Пан Шлапак, міністр фінансів, презентував цей законопроект в Раді. Всі закони, 6 прийняті в першому, 5, перепрошую, прийняті в першому читанні. Єдиний законопроект 4448А прийнятий в другому читанні. За нього, власне, йшли найбільші суперечки в залі парламенту. Усі інші законопроекти вирішили за скороченою процедурою 14 жовтня прийняти в другому читанні і в цілому. Тобто сказав пан Турчинов, що ну, маємо прийняти їх 14 жовтня, не приймають сьогодні, тому що комітет має ще повторно за тиждень розглянути всі ці законопроекти. Не всі вони були на розгляді комітету, комітету Чумака, я маю на увазі, антикорупційного. І, власне, тому вирішили голосувати сьогодні тільки в першому читанні. Про самі законопроекти ти трохи розповіла, майже щодо всіх не було якихось проблем, майже всі були проголосовані мінімальною кількістю голосів. Це я собі записала. Ну, які то 278 найбільше набрав законопроект президентський про створення Національного антикорупційного бюро, 263 про 5113 законопроект, який дозволяє перевести всі майнові декларації в інтернет та запроваджує дієвий контроль конфлікту інтересів, власне, 247-5114, наступний про забезпечення прозорості даних про кінцевих високоодержувачів бізнес-компаній. Це, наприклад, як я вже казала, коли в тебе в декларації в чиновника немає нічого, а виявляється, що в твоїй там тещі, дружини, двоюрідної сестри є якісь мільйонні статки, і цей законопроект дозволяє громадянам дізнатися про те, що в твоїх рідних, в твоїх близьких є насправді ці статки, що ти їх перевів на них. Зупинюся найбільше на законопроекті 4448А, який мав сьогодні в другому читанні бути прийнятий. Власне, що дозволяє цей законопроект? Дозволяє притягувати до кримінальної відповідальності екс-високопосадовців, таких як Янукович і компанії, які зараз є в бігах, але не лише дозволяє притягувати їх до кримінальної відповідальності, але й повертати їхнє майно у державну власність. Ми знаємо, що мільярди були накрадені і вивезені з території України цими особами, не лише Януковичем, багато там насправді є і Пшонко, і Курченко, і решту. Всі ми добре знаємо ці імена. Так от, наприклад, партія «Мир та за мир та стабільність», так, яких називають там пропутінською, прокремлівською групою, власне, дала 0 голосів цьому закону. 3 рази вона давала 0, тому що перший раз провалили голосування, 3 рази поверталися до голосування, провалили 3 рази, і тільки на 4-й раз повернулися таке і проголосували у другому читанні. Закон набрав 234 голоса. Олександр Турчинов казав, що в чорні рамки оформить всіх, хто не голосує за законопроект, погрожував, що на стрічці каналу «Рада» буде кожне прізвище того, хто не голосував, що в «Урядовому кур'єрі», у всіх газетах, які там раді підпорядковуються, буде кожне прізвище написано. І все ж таки переконав, проголосували за цей закон. Найсмішніше, як виступав Нестор Шуфрич, з цим оком одним у нього інше заліплене, який говорив, давайте будемо мужиками, давайте таких, як Януковичі, посадити. На що журналісти в кулуарах сміялися, що буцімто серйозно от колишніх своїх начальників серйозно вирішили покарати їхні колишні там підлеглі, можна так сказати, бо це ж була колишня партія регіонів, яка говорила, що президент Віктор Янукович все робить правильно, все робить як треба. Сьогодні от Нестор Шуфрич, який був один з адептом його політики, закликав, що давайте проти Януковича нарешті проголосуємо, і таки проголосували в другому читанні. Пан Шлапак, так, перепрошую, пан Петренко, міністр юстиції, говорив, що так, це не лише ми до кримінальної відповідальності притягуємо,
а і повертаємо майно в державну власність. Чого не хотіли голосувати? Говорили про те, що ну це закон повертає, як 37-й рік, говорив один із цієї партії «Мир та стабільність», коли там всіх неугодних будуть карати ну оцим законом, так, якщо ти раптом не думаєш так, як інші. Але насправді йдеться зовсім не про це, йдеться про засади, як тут пишуть, за окремі злочини проти основ національної безпеки, громадської безпеки та корупційні злочини. Тобто йдеться про дуже і дуже серйозні злочини з серйозними високопосадовцями. І взагалі ці всі п'ять законопроєктів, вони стосуються здебільшого чиновників високого рангу, першого, третього рангу. Тобто навіть створення цього антикорупційного бюро, воно буде займатися не там якимись дрібними чиновниками, так, а прем'єр-міністром, міністрами всіма Кабміну, так, головами облдержадміністрації, які будуть шукати, де вони вкрали наші гроші, де вони знову займаються корупцією. Тому дуже насправді правильно зараз намагаються голосувати закони, які стосуються Луганської області, виплати пенсій та зарплат, говорять чомусь лише про пенсії і соціальні виплати. Хоча, наприклад, я знаю, що в Луганській області так почали виплачувати пенсії на тих територіях, які є ну в зоні ризику, так, але контролюється українською армією. Але, наприклад, зарплати державним службовцям не виплачують досі, і це вже триває четвертий місяць. Тому надіємося зустріти тут пана Москаля. Каже, що він є в раді, щоб запитати, чому так відбувається. Ну і про вибори там в проблемних округах, чому там все ж таки зможуть, не зможуть. Ось так, Кіра. Тобто, Настя, ти мене чуєш? Так, чую. Ну, тобто, я так розумію, що найбільше суперечок і неузгодженостей було саме щодо законопроекту про вилучення, тобто конфіскації майна і щодо тих осіб, які вчиняють ну, дії проти держави. Там, так само, тобто, те, що здається, що стосуватиметься безпосередньо Януковича та його поплічників. Так, так. Ну, звичайно, там було серйозно, тобто обговорення, як кажуть, три рази провалювали, тобто перший раз провалили голосування в другому читанні, бо вже в першому читанні воно було на попередній сесії ухвалено, провалили один раз в другому читанні, потім три рази не могли повернутися до другого читання, провалювали постійно, на в четверте аж повернулися, проголосували, щоб повернутися, і, можна сказати, вже на п'ятому голосуванні проголосували 234 голоси за, майже так мінімальна так, кількість голосів, щоб все ж таки цей законопроект в другому читанні прийняли. Як він називається повністю? Про внесення змін до кримінального та процесуального кодексів України щодо невідворотності покарання за окремі злочини проти основ національної безпеки, громадської безпеки та корупційні злочини. Серед іншого дозволяє судам заочно арештовувати корупціонерів рівня Віктора Януковича. До речі, про заочне арештування дуже якби слушно. І дозволяє, ну як, при арешті дозволяє повернути майно в державну власність, що дуже важливо. І, власне, чого злякались там мир та стабільність, наприклад, за європейську та суверенну Україну, там з 24 присутніх в залі спочатку голосувало десь половина. Там на останній раз на табло, перед тим, як проголосували, вже було 12 голосували за, 12 не голосували. Тобто половина на половину. Чого? Вони пояснювали це тим, що начебто, ну, і їх будуть притягувати, розумієш, такою своєю думкою, але все ж таки вдалося цей закон проголосувати за рахунок знову ж таки не цієї партії там мир та стабільність чи за європейську суверенну Україну, а за рахунок того, що депутати підтягнулися, які там десь блукали по кулуарах в раду. Ну з блоку з більшості, так званого. А скажи, будь ласка, чи було, ну, можливо, ти говорила з депутатами в кулуарах, чи є в них ну, побоювання, що, можливо, до другого читання законопроекти будуть переписані, чи там внесені якісь правки, і вони ну, від вигляду з першого читання буде дуже змінений законопроект? Та ні, знаєш, все ж таки тут якби думки такі сьогодні були, що закони будуть проголосовані. Вчора президент збирав лідерів фракцій, всіх виявляється після цієї, як воно називається, в понеділок, погоджувальної наради, збирав, яка була, до речі, закрита.
говорив про те, що ці законопроекти треба прийняти. Так що я думаю, що насправді проблем з прийняттям їх 14 жовтня не буде. Ну, чисто моя думка, і таку думку висловлюють і депутати. Я думаю, що і президентський законопроект про створення Національного антикорупційного бюро, за яке він дуже там ратує, так, за яке він виступає, там в Твіттері зранку було в цьому офіційному так президента, кілька твітів про те, що як це необхідно, що корупція – це теж війна, яка там нас з'їдає і так далі. Ну, я думаю, всі це читали. Я думаю, що він точно буде прийнятий 14 жовтня, як і урядові решта 4 законопроекти. Настя, ми дякуємо тобі дуже за роботу. Повертайся, приводь гостей до студії. Це була Анастасія Станкова.